COVID-коронавірус. 2020-й. Для кожного з нас він став роком жорстких випробувань. Для влади – роком підвищеної відповідальності і рішучих дій. Ця хвороба ще не вивчена, і нам потрібно було зробити все для того, щоб не допустити розповсюдження цієї хвороби в нашому місті. Ніхто в усьому світі не знав, що робити. Перший досвід дається нелегко. Війна за здоров'я, війна за життя, війна за Київ. Київ, карантин, частина перша. Дивіться 27 листопада о 20:00 на телеканалі «Київ».